Вітаю! Сьогодні шостий день війни, і ми продовжуємо слідкувати за подіями не тільки на Одещині, але й у сусідніх регіонах, зокрема у Миколаївській області. І я розпочну з не дуже приємних новин. Сьогодні вранці, 1 березня, близько 8 години, обстріляли в третій раз село Мартинівка Вознесенського району. Мер міста Вознесенців зазначив, що постраждалих та загиблих немає. Місцеві жителі нарахували близько 8 ракет, які прилетіли по селу. Я нагадаю, що в перший раз обстріляли село 24 лютого, в день, коли розпочалися воєнні дії на території нашої держави. Але тоді ракети не влучили у цілі і просто попадали у полях. Через декілька днів після першого нападу був другий авіаудар, який влучив у ціль. Зокрема, зруйнували військовий аеродром, зруйнували декілька військових частин. Постраждало 6 військових, які наразі перебувають у лікарнях. Їм надають усю необхідну медичну допомогу, а також є двоє загиблих військових. Я думаю, що всі ви ж знаєте, що були проведені масовані обстріли Мартинівки. Наразі інформації стосовно жертв немає. Лікарня працює в посиленому режимі і готова прийняти постраждалих. Хочу зауважити, що всім варто залишатися в сховищах, не наражатися на небезпеку без зайвої необхідності і чітко виконувати команду військових та міської адміністрації щодо переходу в укриття в разі обстрілів. Я нагадаю, що в Мартинівці знаходився військовий аеродром винищувальної авіації, який за радянських часів прикривав Первомайську ядерну дивізію. Саме тому окупантам було дуже важливо знищити цей елемент воєнної інфраструктури. Таких аеродромів дуже мало. До речі, саме біля Первомайська село Гвинівка також піддалася авіаудару. На щастя, там без постраждалих і без руйнувань, тому що ракети також прилетіли просто в поле. А тепер до гарних новостей. В Миколаєві місцевий олігарх захотів проявити таку ініціативу. А саме, він пропонує по $1000 кожному, хто знищить одну одиницю військової російської техніки. Мирного вам неба та спокійних нам ночей!